Уряд не виділив гроші на встановлення так званих зубів дракона для Запорізької області. Що сталося насправді? Давайте розберемося. Згідно з даними Прозоро, управління капітального будівництва Запорізької облдержадміністрації скасувало тендер на закупівлю загороджувальних пірамід. Їх мали придбати 45 тисяч штук. Тендер оголосили цьогоріч 5 січня. Очікувана вартість – 88,5 мільйона гривень. Серед учасників аукціону – три компанії. Найменшу вартість запропонувало ТОВ «Алтінженіринг та будівництво». Це 70 мільйонів 200 тисяч гривень. Втім, згодом тендер скасували, додаючи, що відсутні гроші з державного бюджету на цю закупівлю. Ситуацію прокоментував начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. У своєму телеграм-каналі він зазначив, що тендер дійсно скасували. Втім, за його словами, не через брак фінансування, а через інші поважні причини. Що ж це за причини, відповів у коментарі Суспільному. Постановою Кабінету міністрів передбачено те, що закупівлі оборонного характеру, якими є і будівництво фортифікаційних споруд, може не проводитись через систему Прозоро. Це не означає, що це не буде контролюватись всіма абсолютно силовими структурами. Чому не через систему Прозоро? Тому що ми розуміємо, що ворог буде прикладати максимум зусиль для того, щоб дізнатися, що будується, де будується, в якій кількості будується. Саме тому було знято оголошення з Прозоро щодо закупівлі тетрайдерів, як їх в народі називають, зубів дракону. Але це точно не означає те, що вони не будуть встановлені на території Запорізької області. Скажу більше, вони вже встановлюються і точно у відповідній кількості, які є вимоги військових, вони будуть встановлені і роботи ці будуть вестись. За словами Івана Федорова, всього уряд спрямував 17 мільярдів гривень на будівництво фортифікаційних споруд. З них понад 1 мільярд гривень саме для Запорізької області.